Перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький повідомив про укріплення гір на Рахівщині. На дорозі Н-09 Мукачево-Рахів-Івано-Франківськ-Львів триває спорудження низової стінки між селами Ділове та Лух. Ці роботи виконуються в рамках програми президента країни «Велике будівництво». Довжина конструкції становить 826 метрів. Її будують секціями через великий ухил земполотна. Вже забетонували 8 секцій по 12 метрів, прокоментував Мирослав Білецький. За кількасот метрів гору укріплюють верховою габіонною стінкою. Вона буде завдовжки 51 метр, заввишки 4 метри. Для відведення води з ґрунтів у стіну вмонтовують дренажні труби. За масштабами конструкцій, що захищають дороги від розмиву і обвалення ґрунтів, Закарпатська область є рекордсменкою. Усі пам'ятають, які обвали у гірських районах області були минулого року, коли стихія змила величезні ділянки дороги. Щоб подібне не повторилося, укріплення і захист дорожнього полотна – невід'ємний етап ремонту доріг у таких регіонах, зазначив Мирослав Білецький.